О 10-й годині мала розпочатися сесія Тернопільської обласної ради. Проте голова облради прийшов та повідомив, що сесію переносить на невизначений термін та вийшов із зали. Куди? На той час було зареєстровано двоє депутатів із 64. Приблизно за півгодини у сесійній залі зібралися 33 депутати. Перший заступник голови обласної ради Володимир Болєщук розповів, що Михайло Головко вимкнув систему голосування, йдучи з сесійної зали. Система більше відключена, ми не можемо з вами карточками зареєструватися. Я просто для протоколу, для реєстрації підтвердження. А що відключено? Відключено це в зв'язку з тим, що голова обласної ради, будучи тут, пленарна сесія закрив, переніс сесію. А що, голова вам як замістнику не довіряє? Що за комунікація? Нема голови, я сам не працює. Що за діла, хлопці, не розумієте? Давайте ми це говоримо в такій більш приватній розмові. Дякую. Тож депутатів рахувала лічильна комісія. Їх було 34. Тоді Володимир Болєщук прочитав розпорядження Михайла Головка про перенесення сесії. Присутні депутати виступили проти відкладення засідання. Я хочу запропонувати варіант, якщо у нас є вже кворум, є лічильна комісія, важливо, зараз почався хода Московського патріархату. Радою оборони ми це рішення заборонили цю ходу. І повірте мені, що вчора Волочиська міська рада позачергово зібралася по одному питанню, щоб заборонити, і маршрут їх змінили. Чи можемо ми сьогодні з вами виставити хоча б банально оце одне питання і заборонити? Нам треба відповідно дати силовикам команду. Дати всім іншим, щоб оцю ходу не проводили по Тернопільській області. Володимир Болєщук запропонував розглянути це питання та ухвалити рішення під час зборів депутатів, оскільки сесію провести не можуть. Як то так перед депутатів? То є депутати, є кворум. А там то врешті все є. На жаль, голова обласної ради діючими сьогодні взявся, зробив розпорядження про перенесення сесії. Тобто воно в кінцевому варіанті ми можемо це зробити, оформити як сесію, але хай судиться тоді, чи як, я не знаю. Ну, правових, я попереджую зразу, правових підстав почати зараз сесію немає, тому що є розпорядження про скасування. Чому воно склалось, не знаю. Дивіться, рішення, якщо збори депутатів, рішення буде дійсне. Сесію, от хіба, ну, ви зараз можете звернутися до голови обласної ради, щоб він підписав розпорядження про сьогодні, про скликання за півгодини сесії. Він це може зробити, наскільки я розумію, на кабінеті. Тоді депутатка від Європейської солідарності Вікторія Кривоніс запропонувала звернутися до поліцейських, аби вони привели Михайла Головка на сесію. Я правильно зрозуміла, що ми маємо запросити Головка для проведення сесії. Я не знаю, яким чином його запрошувати, йти всім гуртом просити молити, посилати за ним поліцію. Що робити? Прекрасно. В нас є поліція тут. Представники апарату обласної ради тут є, які можуть піти його і запросити. Ми почекаємо, правда, депутати? Ви ж всі згідні. Ми його почекаємо, хай його приведуть. За шкірку, зв'язаним, розв'язаним, на саночках. Ну хай би він прийшов. Також Вікторія Кривоніс виступила із заявою від фракції «Європейська солідарність» у Тернопільській обласній раді. Вона вимагала звільнити керівництво обласної ради та обласної військової адміністрації, про яке йшлося у відео Національного антикорупційного бюро, опублікованому в день затримання Михайла Головка та двох заступників начальника обласної військової адміністрації Ігоря Гайдука та Ігоря Дем'янчука. Це відбулося 26 червня. Посадовці підозрюють у отриманні хабара у понад 2 мільйони гривень від підприємця. Вони внесли застави та вийшли з-під варти. Ми вимагаємо звільнити з займаних посад усіх фігурантів справи, аби не завдавати ще більших репутаційних втрат для нашої області та не руйнувати основні демократичні цінності, за які, власне, віддають своє життя на фронті наші захисники. У відповідь Володимир Болєщук закликав депутатів діяти в межах повноважень. Вони обрали голову зборів, секретаря і лічильну комісію. Перше рішення, яке ухвалили депутати – звернутися до Михайла Головка, аби він прийшов та провів сесію. Депутат від фракції «Слуга народу» Ігор Шмінка заявив, якщо Михайло Головко не прийде, то він клопотатиме про звільнення його з посади голови облради. В цьому нашому прохальному листі вимогою звернутися до голови щодо прибуття в конкретний час, в зал цю
І в разі його неприбуття з поважних причин ви поставите питання про збір підписів про його зняття з посади голови Тернопільської обласної ради. Щоб запросити Михайла Головка на сесію, депутати прийшли у його кабінет. Журналістів голова облради до себе не пустив. Почекайте. Я вас зараз запрошу, добре, з хвилинку, типу, Михайло. Ми зараз запросимо. Я запросимо, зараз хочу курити. Сьогодні відбудеться пленарне засідання Тернопільської обласної ради орієнтовно на 13 годину. О 13-й годині, попри повітряну тривогу, в залі засідань зібралися депутати. Поки на карті немає ще ворожих ракет, ми можемо продовжити про 5-7, тобто доки не буде. Тільки буде перше, що є пустки, ми зразу закінчуємо наше зібрання і переходимо. Михайло Головко не прийшов. Володимир Буляшчук зачитав розпорядження, у якому йшлося, що голова обласної ради поїхав у відрядження. Перебуватиме в ньому з 22 до 23 серпня. На сесію зареєструвалися 42 депутати. Вчора засідання президія мало відбутися, воно з певних причин не відбулося. Сьогодні сесія. Відповідно, на сесію ми прийшли, ви бачили, що голова її закрив. Після цього були депутатські збори, де ми прийняли рішення, делегували людей, провели успішні перемовини і було видано розпорядження про проведення сесії в 13 годин. Ми її провели, тому що голова видав розпорядження про своє відрядження. Тобто голови немає, він у відрядженні, сесія скликана, відповідно, по розподілу обов'язків першого заступника, і тому я, як перший заступник, проводив сьогоднішнє засідання сесії Тернопільської обласної ради. За словами Володимира Буляшчика, у порядку денному сесії було 152 питання. Під час сесії депутати прийняли рішення про заборону ходи прихильників Української православної церкви Московського патріархату до Свято-Успенської Почаївської лаври. За це проголосувало одноголосно. Крім того, підтримали рішення оголосити 23 травня Днем Героїв на Тернопільщині. Нагадаю, попередню сесію Тернопільської обласної ради проводили 5 місяців тому, 22 березня. Минуле сесійне засідання, яке планували на 28 червня, перенесли на 30 червня. Тоді сесія також не відбулася. Анастасія Кисіль, Діана Кочуровська, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.